Розпочалася сесія із приємного моменту. З нагоди святкування Дня місцевого самоврядування грамотами від Донецької обласної та Димитрівської міської рад були нагороджені кращі представники депутатського корпусу. Після цього приступили до розгляду питань порядку денного. Спочатку присутні внесли зміни до міського бюджету. Так, зекономлені або невикористані протягом року кошти було вирішено направити на наступні потреби. Приобретение материалов для ремонта тепловых сетей – 126,5 тысяч, из них 26,5 по школе-интернату. На содержание дорог в зимний период – это чистка и посыпка дорог – 52 тысячи. Уборку стихийных свалок – 63. И предусмотреть средства на финансовую поддержку по парку культуры и отдыха на выплату заработную плату их работникам в сумме 10 тысяч гривен. Потім говорили про стан боротьби із злочинністю. За 11 місяців поточного року до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 773 заяви про кримінальні злочини. Це на 179 більше, ніж у минулому році. Даний рост відбувся вследствие того, що в зв'язку з зміненням нового уголовно-процесуального кодексу України в реєстр досудових розслідувань в настоящее время вносяться всі сообщення, які мають кримінальний характер, в тому числі і ті, рассмотрение которых ранее проводились судами, не иначе, как по жалобе потерпевшего. Щодо структури правопорушень, то за період 2013 року у місті було скоєно два вбивства, така ж кількість тяжких тілесних ушкоджень, які спричинили загибель людини. Всі вони розкриті. Кількість тяжких правопорушень знизилася, а випадки шахрайства навпаки зросли. Збільшилася і кількість злочинів, скоєних неповнолітніми. Після цього перейшли до розгляду програми «Репродуктивне здоров'я нації», головною метою якої є зниження рівня смертності серед немовлят та породіль. Из местного бюджета программа предусмотрена 25 тысяч на обследование женщин в медико-генетическом центре. Деньги все использованы, это закуплено 40 наборов. И также в эту программу входит обследование женщин с высокой группой риска. Это такие, как ВИЧ-ассоциированные, которые тоже направляются по договорам из местного бюджета и обследуются на уровне области. Як зазначила Оксана Шайдуліна, у Димитрові за 11 місяців поточного року було 376 пологів. Значно знизився рівень захворюваності димитровських жінок на рак шийки матки та молочної залози. У лікарні працює мамограф. К программе еще привлекаем внебюджетное финансирование. В частности, уже по итогам 2013 года отремонтирована душевая кабинка, туалет и планируется палата повышенной комфортности. Також депутати прийняли рішення щодо програми розвитку бібліотечної системи міста та відзначили, що в обласному конкурсі по кільком позиціям димитровські бібліотеки були визнані кращими. Обговорювали на сесії інші питання, зокрема, розвитку дошкільної освіти, передачі майна в комунальну власність, розглянули також і блок земельних питань.